до речі, прикметно, що сьогодні, коли у ПАРЄ обговорюється питання свободи слова, дехто із членів української делегації від провладної частини заперечує проти того, щоб українські журналісти були на зустрічі з Генеральним секретарем Ради Європи. От вам і вся свобода слова. Ми з'ясуємо, приходьте на цю зустріч і побачите, хто буде заперечувати. Я пропоную, щоб ця зустріч була відкрита, щоб українська преса показала українським громадянам і позицію мою під час зустрічі з Генсеком Ради Європи, і його головну позицію, щоб всі українці побачили, як нам на словах розказують, як вони дбають про те, щоб Україна була сильною, а на ділі дбають виключно про власні інтереси і про власні кишені. Саме тому провладні депутати і заперечують, провладні від України депутати, які представляють нинішню владу, і заперечують проти того, щоб ця зустріч була відкрита. Оце їхні реалії. Він, на відміну від того, що вони говорять, як вони за свободу слова. Якщо ви за свободу слова, чого ви ховаєтесь? Чого ви обмежуєте роботу журналістів? Чому ви не даєте можливості українцям побачити, що там насправді відбувається? Моя під час зустрічі з Ягландом, генсеком Ради Європи, я скажу нашу позицію, що ніякі гроші не вартують того, щоб зраджувати принципи, зраджувати українців, які борються за свободу в Європі, і зраджувати, робити те, що в підсумку знищить саму Раду Європи. Сьогодні Рада Європи через дії таких людей, як нинішній генеральний секретар, до речі, йому небагато вже залишилось, там півроку, вона фактично видихується, вона в кризі, вона в глибокій кризі. Але вона в кризі не тому, що не вистачає грошей, як про це говорить генсек ЄС Ягланд учора на засіданні ПАРЄ. А вона в кризі тому, що тут не вистачає совісті. Тут з грошима все нормально. Тут совісті не вистачає. І відповідальності за миру, відповідальності за свої дії, для того, щоб був мир у Європі. Старенька Європа, на жаль, розслабилася. Розслабилась. Вони забули, що таке боротися, що таке відстоювати принципи, що таке дихати чи дивитися в очі небезпеці. За десятиліття ситого життя вони розслабились. І хай приїдуть в Україну, подивляться, як ми боремося. І тому сьогодні Україна – це фактично форпост захисту принципів, на яких створювала 70 років тому Рада Європи. І ми хочемо вдихнути в неї нове дихання. Ми хочемо дати Раді Європи оновити її, дати їй нові орієнтири, дати їй повернути мораль, повернути авторитет цій інституції, який, на жаль, вона сьогодні дуже-дуже швидкими темпами може згубити, зважаючи на такі заяви. Тому моя зустріч з генсеком Ради Європи – зупинити їх від прірви, зупинити їх від помилок, які приведуть до втрати авторитету і до розвалу цієї потужної організації. Інструменти, механізми Ради Європи повинні використовуватися для захисту прав людини, для демократії, для верховенства права, для протистояння російській агресії, а не для того, щоб умиротворяти агресора, торгувати з ним і заробляти з ним.